Цей рік для криворізьких учасників Малої академії наук видався надзвичайно плідним, кажуть освітяни. Дослідницькі проєкти представили понад 300 конкурсантів, третина з них отримала призові місця на обласному етапі. 18 юних науковців з екологічного напрямку стали призерами та переможцями Національної олімпіади геніїв, фінал якої щороку проводиться в США. З 20-го року ми отримали можливість проведення національного етапу. Тепер більшість країн, які брали участь у цьому заході, мають право теж взяти приклад з України і теж проводити свої національні відбори. І так, за результатами національного відбору, 18 криворізьких школярів отримали відзнаку. Більш того, у нас є перше місце, а це означає, що представниця нашої шкільної спільноти поїде до Сполучених Штатів Америки на третій заключний етап. Софія Вознюк здобула золоту медаль в категорії короткометражний документальний фільм. Десятикласниця отримала еко-квиток, путівку на участь у міжнародному фіналі Олімпіади геніїв. Моя робота є частково хронологією, оскільки розкриваються проблеми та приводяться статистичні дані. Зйомкою я займалася самостійно, якраз таки знімала те, що бачила, і звідси є. З'явилася ідея, тобто бачимо проблему вирубки лісів, чому б не розповісти. Бачимо проблему забруднення навколишнього середовища пластиком, маємо про це говорити. Саме у зйомці мені допомагали батьки з питаннями поїхати туди, щось подивитися там, показати якусь таку іншу частину міста. Научний керівник допомагав саме у монтажі. Адміністрація закладу та особливо вчителі придають дуже велику увагу мотивації дітей на участь в різних заходах учнівських різного формату та різного рівню. Срібними призерами національного відбору Олімпіади геніїв стали ще двоє криворіжців. Виборов срібле місце на Олімпіаді геніїв України. У цьому році займаюся інформатикою. Моя робота стосується телеграм-бота, який бере інформацію про стан повітря у нашому місті та передає телеграм-користувачу. Також є учасником Малої академії наук. Есею на тему сталого розвитку. Для мене це була можливість оголосити мою позицію з приводу екології та в цілому моєму ставленню до сучасного розвитку світу. І для мене ця така невеличка перемога – це тільки говорить про те, що я можу бути почута, і мої думки можуть дійсно бути цінними для суспільства. Більшість конкурсантів Олімпіади геніїв на 80% – це учні, члени Дніпропетровського відділення Малої академії наук України. Не можу сказати, в яких надзвичайно складних умовах було проведено другий обласний етап, в якому 103 українських наших криворізьких школярі посіли призові місця. 19 перших місць. Це означає, що 19 школярів поїдуть на всеукраїнський, будуть брати участь у всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Це надзвичайно високі результати за останні 20 років. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.